та яким чином вам вдається відшукати, зокрема, ці червонокнижні рослини? Ну, на це питання і відповім я. В нас ми, до речі, випустили книжечку «Рідкісні рослини Маневичі в освітньому процесі з біології». Нам вдалося досить велику кількість відшукати рідкісних рослин. Звичайно, що основну допомогу ми отримали від Лариси Олександрівни Шевчук. Це була працівник нашого Черемського природного заповідника. Дуже багато, дуже цікава людина і володіє великою кількістю інформації. І, звичайно, навіть по ходу вивчення деякі види навіть нам давалося самим відзнайти, відшукати, в тому плані, що теоретично ми опрацьовували список і морфологічні особливості, і вже знаючи, що яка рослинка що полюбляє, ну, нам вдалося самим навіть декілька рослин знайти. Ми стараємося в такому випадку, фільмуємо то все, архівуємо, робимо фотопрезентації. І для того, щоб, я думаю, що не все, можливо, навіть населення знає, що це є червонокнижна рослина, навіть на прикладі того самого сону лучного, і є така в них жилка, щоб вирвати на букет. Тому ми стараємося створювати цікаві відеоролики і з такою інформаційною, таким матеріалом доводити людям до того, що це є червонокнижна рослина, глумитись на неї не можна, треба зберегти, бо через декілька років її не буде. Якщо, я, наприклад, ми вивчали сон лучний, це було років 15 назад, то популяція зараз набагато менше, набагато. Ну і чим розстава, можеш розказати нам про цю рослину, сон лучний, чим вона особлива, як вона взагалі виглядає, як її не зірвати? Сон лучний, він сам по собі дуже красива рослина, завишки вона 10-40 сантиметрів, з товстим коренем вищим. Скажи, яка краса просто. Це надзвичайно, така вона... Незвичайна, тому що, по-перше, вона квітує дуже рано, це на початку квітня, в неї такий пушок на стеблах і на листочках, і на самих пелюсточках, і ми відшукали досить велику популяцію, більше 115 особин, вивчали різні вікові стани її, і хочемо сказати, що, можливо, хтось інколи і пробує її викупати на квітник, вона рости не буде, тому що вона має дуже-дуже довгий корінь. Він пошкоджується, і рослина, як правило, не відтворюється в штучних умовах. Є у нас фотографія, та зможете показати її, так? Нашим глядачам, що навіть на початку. На початку, так? Так. У нас дуже багато фотографій. Ми навіть пробували, ну, основне ж завдання науково-дослідницької роботи саме по нашій тематиці, вона є актуальна. Основне завдання – це збільшити популяцію. Яким чином ми це робимо? Є поняття в екології таке, як інтродукція і реінтродукція. Інтродукція – це вирощування рослини в умовах культури. Отже, ми, як саме як лілію лісову і от сон лучний, ми збирали насіння і пробували, експериментували висіти їх її в себе в школі. Сон лучний не зійшов, а лілії лісові маємо дуже гарні, потужні сходи. Для чого це? А для того, щоб потім вивести і пересадити на ті ділянці, де він в природних умовах та рослинка зростала, тобто провести реінтродукцію. А це сприяє відповідно збільшенню чисельності популяції кожної, над якими працюємо, кожної рослинки. І стосовно цих посібників, та яким чином вам вдається згрупувати всю цю інформацію, і про що в них можна дізнатися, на кого вони розраховані? Розкажіть. Ну, по-перше, це для дітей цікаво. Ми в книжці «Рідкісні рослини Маневичини» в нас є іде опис кожної рослини із фотографією, для того, щоб не подумали, що це скачена, з кожної рослинки у мене сфотографована дитина. Цікавий матеріал. Дуже практичний для проведення певної кількості як уроків біології, природознавства і географії. І, звичайно, це такий матеріал, який, я думаю, хто любить природу, їм це буде цікаво. Ну і пані Ніно, знаю, що на території якраз вашої школи, і чим дуже славиться саме ваша школа, є зимовий сад. Розкажіть про цю ідею, та в кого вона виникла, яким чином вам вдалося її реалізувати, хто допомагав втілити в життя, так би мовити? Ну, взагалі, зимовий сад – це в нас така родзинка в деякій мірі.
основний, це один із видів інтер'єру, один із видів оформлення інтер'єру, який являє собою такий зелений куточок, але створити зимовий сад не зовсім так просто, хоча, повірте, він вартує того. Як виникла ідея? Зовсім спонтанно. Років 4 назад я починала це, до речі, з Миросою. Ми закупили через інтернет-магазин такі екзотичні різноманітні фрукти, яких ми не то, що не їли, ми їх навіть ніколи не бачили. І ми спробували їх висіяти. У нас вийшло. Але, звичайно, школа 65-го року, нема там, у нас не фоє велике, ні. Немає можливості десь утримувати. Створили учнівське лісництво. Я кажу, от, а дітям дуже цікаво це проводити. Кажу, от яка б така, як би це нам так зробити? Ну, в принципі, завдячую основному тим, що є зимовий сад, найперше, це нашому директору лісового господарства Городоцького Данилюку Віктору Петровичу, тому що він перший повірив в мене і сказав, зробимо. Незалежно від того, чи буде хтось допомагати, чи зробимо. Звичайно, коли побачили, що трошечки результат, підключилася, ми маємо потужну підтримку від нашої Прилісненської сільської ради. Я стукала в різні двері з різними проханнями. На зустріч нам пішов і фонд Ігоря Палиці на той час, допомігши. Так само Маневицька районна рада. Допомогу надавали підприємці, навіть такі люди передавали кошти, навіть підприємці з Ковля, яких я ніколи не бачила і яких я не знаю. Дуже вдячна Валентині Адамівні Остапчук, яка зуміла нас згуртувати і саме допомогти це довести все до кінця. Ви знаєте, це не маловажно, тому що, як не образливо, але багато людей думає, що це піар. Ні, це не піар. Повірте, це потрібно, це дітям дуже цікаво. Ще нас так вийшло, що відкриття було заплановане 26 березня, але карантин трошки поламав наші плани. Попереді все-таки в нас буде відкриття, будуть екскурсії, будуть фотосесії, а діткам дуже цікаво. Ще вони, по суті, не насолодилися тою красою, тому що ми з жовтня тільки почали його оформляти. Але чому я кажу, що цікаво? Колись один раз, наведу вам приклад, я була залишилась вже в зимовому саду сама, вже всі порозходились, був кінець вже робочого дня. Я не пам'ятаю, підійшли якісь маленькі дітки, чи це був 5-й чи 4-й клас, не пам'ятаю. І слово за слово почали мене розпитувати. Я мусила закличити роботу і все їм розказувати. Енна кількість запитань, відкрити роти, а потім останнє запитання. Як, і що, ви це все знаєте? Кажу, я не тільки все знаю, ще й ви будете це все знати. Дітям дійсно цікаво. Тим більше, що в зимовому саду дуже велика кількість рослин, екзотичних рослин, які вирощені дитячими руками. Ну, якраз, Мирославе, розпитаємо та про твій досвід роботи в зимовому саду. Пані Ніна згадувала, що ви разом починали. Розкажи про твої враження та і чи сподівалася ти на початках, що буде саме такий, який він є зараз? Ну, насправді мені було дуже цікаво все починати. Я не очікувала такого результату, що буде, але надії були, що таке може бути. Які, можливо, саме найважче було виростити рослини та які найтяжче доглядати, розкажи. Чи маєш ти можливість, наприклад, допомагати зараз? Найтяжче, на мою думку, доглядати за рослинами – це аруми, такі рослини, які дуже великі, і до них дістати не можна, щоб їх полити чи щось таке. Ну ось, чи всі твої однолітки та твої однокласники долучаються до роботи в цьому зимовому саду, та і що це їм дає, що це взагалі дає вам? Не всі, але тим, кому цікаво, вони хочуть це робити, то долучаються. А що саме приваблює в цій роботі? Мене краса цих всіх рослин і цікавий спосіб робіт. А в чому він полягає, цей спосіб робіт? Ну, висаджування, догляд за цими рослинками. Що ж, я пропоную зараз якраз переглянути відео, у нас є цього зимового саду, та з Мирославою ми попрощаємося, у нас з'явиться нова дівчинка. Отже, Мирослава Холодюк, нагадаю, учениця 8 класу НВК села Городок, сьогодні у нас в 6 студії була. Зараз переглянемо відео зимового саду, згодом повернемося і продовжимо нашу розмову.
І ще ж триває прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. І щойно ви мали можливість побачити відео зимового, неймовірного зимового саду, який зараз є у селі Городок Маневицького району. І нагадаю нашим глядачам, хто на сьогодні осяг, це Лариса Мартинюк, методист Волинського обласного еколого-натуралістичного центру, Ніна Терещенко, керівник навчального виховного комплексу ЗОШ 1-2 ступенів села Городок Прилісненської ОТГ Маневицького району, саме на території цієї школи. Ось такий неймовірний чудовий зимовий сад, який ви щойно мали можливість побачити. І до нашої розмови долучається Дарина Нефанік, учениця 2 класу НВК села Городок. Вітаю, Даринко. Дякую. І ще ж, пані Ніно, та, якщо говорити про цей сад, чи вдалося вам вже підрахувати кількість цих рослин, яким чином і де ви їх відшукали, яким чином ви це все зібрали і яким чином ви це все підтримуєте, хто вам в цьому допомагає? Ну, кількість видову ще нам ще не до того. Ще ми напрацьовуємо. Тобто ви вважаєте, що це ще мала кількість? Ні, навіть не в тому, що ми паспортизацію просто не проводили. І ми поки що поповнюємо, ще йде поповнення видового складу. По кількості і по видах ще я цієї роботи не встигла просто зробити. Як ми утримуємо? Хочу подякувати. Є в нас має такі дві працівниці, Людмила Неродик і Людмила Мефанік, які ми по суті з ними. Я разом з ними, ми не зрозуміли, що був карантин, тому що ми, в нас кожен день це сад, це робота, робота, робота. Рослини не йдуть на карантин? Не йдуть, і тварини теж не хочуть, і кричать, що хочуть їсти. Придбані самих рослин, де ми їх відшукуємо, тому що в мене така установка, що це має бути щось цікаве, нетрадиційне. Таке, що чим можна людей здивувати? Багато рослинок, наприклад, та сама алокація коренева, яку ви бачили на відеоролику, має листок уже розміром 80 на 60. Це не виростила, виросли із брунички, з теплової брунички діти. Зелені стіни ми зробили за рахунок маракуї і стівної, також вирощували із насіннячка, із екзотичного фрукту. А зараз надалі вже все таке цікавіше, вже я налагодила зв'язки і під моє замовлення привозять з Голландії. Як утримуємо? Звичайно, це є, в основному це є тропічні рослини, і для їх культивування дуже важливий тропічний мікроклімат, а це є тепло плюс висока вологість. Звичайно, мусимо щодня збризгувати, якщо бачимо, що знижується вологість, падає, можемо навіть можемо і три рази вбризгувати. В іншому випадку просто будуть засихати кінчики. Користуємося професійним добривом фірми Петерс. Ефект бачимо. Навіть коли я монтувала ролика, то всі попередні з осені фотографії і відео, які я знімала, і зараз теперішній їхній вигляд дуже відрізняється. Хоча й був зимовий період, але ми дали їм можливість все-таки збільшити свою масу зелену і ще більше пишніше, ще більш зеленіші і гарні. Ну і Даринко, хочу розпитати, та розкажи про твій досвід роботи в цьому зимовому саду, яким чином ти долучилася до його створення і що тобі взагалі подобається в цьому саду? Ну мені цікаво. Ми спочатку Ніна Михайлівна питала, хто хоче цим позайматися. І я сказала, я хочу. І ми пішли на уроці в теплицю, і ми спробували посадити банана. Який, розкажи про цей досвід, який це банан, ти просто з насіння його сіла, чи як його садила, розкажи. Ми його садили з насіннячка. А де ти взяла насіння банан? Ну, ми придбали в інтернет-магазині. Два види це було, нагадай собі. Оксамитовий був вид і кімнатний банан. Його легко було виростити? Вирос якийсь, так? З кімнатного банана виросла одна насінинка через 3 тижні, а з оксамитового банана не виросла жодна насінинка. І далі, що вона дуже швидко росла, ми її пересаджували, і коли вже з'явився зимовий сад, ми її пересадили в землю. Яким чином її треба доглядати, чи його варто поливати, яким чином ти стежиш за його ростом?
Ну, ми його відміряємо, знаходимо висоту самого більшого листочка. От зараз, наприклад, найбільший листочок має висоту 1 метр 30 сантиметрів, а ширина 30 сантиметрів. Це за рік часу. І ми його підливаємо, миємо листочки. А крім цього банана, чи є в тебе якісь улюблені квіти чи рослини, яким чином ти за ними доглядаєш, розкажи? Ну, у мене вдома є в кімнаті, ну, у нас є вазони, і я їх люблю підливати. А стосовно ось цього зимового саду, бачили, що там крім рослин ще й живуть і тваринки, та? Ви теж за ними доглядаєте? Так. Да. Що там за тварини, розкажи? Там є дві шиншили, є паук і равлик, і ще є два хом'ячка, і папугай, і дві канарейки. А як за ними доглядати, розкажи? Ну, за хом'яками, ну, їх треба кормити, там, міняти їм підстилку, доглядати за ними, давати водичку. За попугаєм треба теж так само кормити його, давати водичку і міняти підстилку. Ну і пані Ніно, розкажіть, та чи ці тварини, та які живуть в цьому зимовому саду, чи вони не поїдають, не шкодять вашим рослинам? Є таке, є таке. Шиншили в нас хлопчика називається Тоха, дівчинка Соня. У нас такі, ми купували їх з декоративними шубками, одне біленьке, друге чорне, тому що шиншили в більшості випадків мають традиційно сіреньке забарвлення. І на день, коли ми приходимо на роботу, ми їх стараємося випустити. Ну, бувають таке, побризали чверю, з'їли глеонему. Я фіалки один день так же пересаджувала, так одобряла, казала, не трогайте ніхто, тому що я буду за ними дивитись і мала необережність залишити їх в горщиках, не поставити високо, на наступний ранок жодну листочка не залишили. Так що шкода, шкоду роблять, але ну, ми на це свідомо йшли. Тобто, ну, ви свідомо не хотіли, щоб тварини все-таки теж жили в цьому зимовому саду? А як же? Це дуже велика потіха для дітей. Дуже велика потіха та й, в принципі, відповідальність, тому що ну, зараз в умовах карантину то ми за це доглядаємо, а під час навчання в нас є дітки, які відповідають за кожну тваринку, і щодня саме вони забезпечують оті всі примхи живого світу. Ну, якщо ще говорити не про самі рослини, та ми бачимо там, мабуть, сотні різних видів, та розкажіть про особливості цього саду, бачили і гідропоніки, там, і тілансі, що це за рослини, яким чином і ви їх так доглядаєте, яким чином взагалі вони у вас де взялися, розкажіть. Ну, воно все показувало з часом. І саме просилося, я би так сказала. Ну, мене основний підхід при створенні зимового саду, це не має бути просто колекція, це має бути щось нове, креативне, інноваційне, те, що не бачили люди. Де вишукувала інформацію? Звичайно, інтернет. Інтернет, де щось зацепку якусь знаходила, потім відшукувала інформацію і старалася то знайти, реалізувати і зробити. Так, в нас ставки на тому, що окремі ландшафтні фрагменти. У нас не є просто хаотичне насадження рослин, а є окремі сади. Ну, до прикладу. Скільки таких садів? Бачимо, сад більше склі, 10, так. Це є сад атмосферних тіланців, сукулентів, ландшафтний міні-сад, сад гідропоніки, сад хижих рослин, пенджинг, бонсай, кокедама, вабікуза. Тобто це дуже цікаво і дуже, ви бачили, дивилися всі ролик, гарно подивитися, але ще дуже цікавого можна інформацію отримати під час екскурсії. Ну і коли можна буде це зробити, чи вже відомо? От як тільки знімуть карантин. Ми, в принципі, готові. Готові і в саду, готові діти, так що будемо чекати гостей.
Ось ми згадували про, наприклад, гідропоніки. Що це за рослини, яким чином ви даєте можливість всім жити в цьому саду? Так, сад гідропоніки – це такий один із найновіших напрямків у внутрішньому озелененні. Справа в тому, що рослинки живуть не традиційним шляхом, не традиційно в горшках, а у водному середовищі. Як живиться? Щомісяця міняється розчин. Є спеціально рідкі добрива для гідропонних рослин. Раз в місяць повністю заміняється розчин, а так взагалі контролюється рівень раз в три дні, раз в тиждень, якщо приходиться, то ми підливаємо. В чому посаджені в різноманітних вазах? Крім того, я ще дуже цікавий, у нас такий елемент є в саду гідропоніки. Це коли рослинки ростуть в маленьких декоративних вазочках в різних дерев'яних каркасах. То я їх виписала. Я на Україні їх не знайшла, виписала з Китаю. То вже було до коронавірусу. Я ще встигла. Але ефект дуже гарненько. І ну, але тут теж треба свої мати особливості. Не кожна рослина може бути гідропонною. Наприклад, там сенсівєра, от Gold і Мушлайн, Хамедурея, Сингоніум, я навіть спробувала Хавортію, Біг Банк, нічого, росте. Росте, це цікаво. Звичайно, є частинка, що корінчиків відмирають, загнивають, але я бачу, що наростає нова коренева маса, значить їм підходить. На ось це ми бачили сасквіч, що це за рослини? Сасквіч, так, це також один із напрямків. Ми маємо вже трошечки досвіду роботи культивування рослин саме у флораріумах, тому що 3 роки назад ми такий матеріал подавали на конкурс Київ і знову ж мали перше місце. Зробили для себе висновки, тоді ще ми так... Можливо, настільки були компетентні. Зараз же я бачу, що для саду це не оптимальний ваший варіант, це є сукуленти і кактуси. Чому? Тому що там обмежена кількість ґрунту і вологи не є настільки багато, як би хотіли декоративно-листяні рослини. Тому ми зараз брали це різні види кактусів, ечеверії, ті рослинки, робили комбінування. В плані росту, забарвлення враховувалося, ну, для декору використовуються різні камінці різної фракції, кольору, кольоровий фарбований пісок. Також в нас він є різний, є підвісний, є такий настільний, різні види посуду, напівсфери, сфери, акваріуми, пляшки, банки. Весь декор, в принципі, в основному він польський, привізний з польського. Ну, гарний вигляд. Ну і бачимо, що там також є хижі рослини. Там. Так, ну хижаки – це окрема історія, це така група рослин, чому взагалі врешті називаються хижаки, тому що вони живляться тваринною їжею, що не є властиво для рослинного світу. В даному випадку вони зростають в природних умовах, таких, можна сказати, спартанських умовах, де недостатня кількість мікроелементів, особливо азоту. І таким чином рослинка пристосувалась до виживання, що ловить комашки і їх живить. В нас є декілька видів. Це є непентис, сарацення, різні види русичок, геліамфора. Яким чином ви їх годуєте? Ну, годування, оце є слабеньке місце. Я теж, коли їх купувала, я трохи переживала, тому що це була зима, я розумію, що їм треба комахи. Але, як мене вчили мої наставники, з ким я співпрацюю, краще хай вони поголодують, але не перегодувати. Насправді їх можна тільки давати одну, максимум дві комашки в місяць. А так далі це йде полив обов'язково дощовою водою, дистильованою. В принципі, це може бути дистильована, це може бути розтоплений сніг, це може бути дощова. Світло, дистильована вода. Це основні їхні вимоги. Якщо поліяти навіть з крана, рослинка може загинути. А зараз наразі на пентес я бачу, що він у нас дуже гарно розвивається, вже наростив свої власні глечики довжиною до 20 сантиметрів. Частина розкрилася, частина не розкрилася. І що цікаво, на них стільки багато мушок. Я не знаю, де вони їх беруть. Я так переживала всю зиму, а на них стільки багато мушок, де вони їх беруть, я не знаю. Вроді би в саду немає, не видно, що вони літають. Ну, така специфіка рослинки, вони нектаром своїм запахом десь приваблюють.
Ми бачили унікальний сад тіланці, та розкажіть про ці рослини і як вони взагалі виживають без коріння. Атмосферні тіланці – це така специфічна група в рослинному світі. Вони є, належать до групи епіфітів, тобто вони зростають на субстраті. Як правило, корінці у них там такі вони недорозвинуті, але їхня функція не є всмоктування поживних речовин і води. Це просто така, за допомогою цих корінців рослинки утримуються в групах або кріпляться до субстрату. Збирали ми колекцію, я, мабуть, з півроку, тому що вони є досить дорогі. Це є така новинка в озелененні. Привозять їх відповідно за кордону. І є різні види їхні, вивчали особливості, як вони доглядаються. Раз в тиждень в літній період ми їх купаємо, влаштовуємо їм ванни, а в основному збризгуємо, обризкуємо. Ну, теж були свої нюанси, декілька рослинок нам за зиму загинуло. Можливо, для них трошки була занизька температура, тому що зимовий період вона має все одно бути не вище 18 градусів, ну і не нижче, може десь трошки опустилося. А взагалі ростуть, розмножуються, квітують, значить їм добре. З чим вони особливі? Тим, що вони піддаються фітодизайну. Ви бачили на відео, що там є і мушлі, і скляні вази, і картини. Mm-hmm. Тобто максимум декору з них можна зробити дуже гарні композиції, дуже гарні картини. І це все-таки є унікальний такий сад? Так. Ніде в Україні є десь такі ще? Я не знаю. Ну не знаю, ну я вам тільки наведу приклад, що ми їздили в Чернігів на всеукраїнський зліт лісництва, ми брали частинку колекції, то поки я не почала розповідати, то всі люди думали, що я повісила гербарій, або гербарій, або штучний. Вже як я почала розказувати, то вже зібрала велику таку аудиторію, я вже почала розповідати, що це таке, і що це дійсно живі рослинки, що це цікаво, і треба дітей вчити і показувати. Але все всім треба догляд, звичайно. А щоб доглядати, потрібно мати знання, тому що кожна група рослин – це є специфіка, і мають вони свої вимоги до умов утримання, комусь більше вологи, комусь менше, когось оприскувати треба по два рази на день, когось не можна і так далі. Ну і цікаво, як до вашої ідеї взагалі цього зимового саду поставилися батьки учнів і взагалі жителі вашого села? Ну я вже десь зачепила трішечки цю тему, що багато… Ну, ще, по суті, його не особливо хтось бачив, тому що… Тобто, наші глядачі це… Так, ще, це, по суті, ще вживу мало, ми ще людей не приймали. Ціле зиму це йшло ще облаштування, насадження, створення композицій. Коли ми вже були готові до того? Карантин. А, ну, діти, я кажу, це дуже великі вражаючі емоції. Кожну перерву, навіть як ми працюємо, кожну перерву вони біля нас, а що вам допомогти, а можна взяти шиншилу, а як нас, чи насипати папузі корму, а давайте ми побризгаємо, то ми вже в кінці нам її гонили, бо заважають. Тому що кругом скло, і десь мусили закривати, бували такі випадки, що двері мусили закривати, то у нас кожна перерва в вікнах носи, їхні носи, тому що їм цікаво. Одного разу такий випадок був, прийшла до мене мама із дівчинкою з першого класу. І каже неї, розказуй, що розказуй, я не можу зрозуміти, що вона. А вона дитина, ну, в першій класі, вона ж переживає, до директора прийшла. Чи можна, щоб я займалася в вашому зимовому саду? Ото оцінка нашої роботи. Оцінка йде очима і устами дітей. Хтось в захваті, хтось робить погоду тому, що це мій піар. Але це може зрозуміти тільки та людина, яка дійсно до чиї є вчителем, і яка розуміє, що б вона не робила, вона робить для дітей. Мені так само, мені не менше цікаво, як вони. Я для себе теж багато відкриття зробила в кожній групі рослин і в видовому складі, і в особливостями їхнього догляду. Стараюсь, вишукую так само інформацію, щоб по максимуму навчити дітей, зацікавити, тому що на сьогоднішній день, ви знаєте, сучасні діти можуть більше, мабуть, в багатьох випадках нас повчити. Тому ми мусимо йти в ногу, хоч не хоч, для того, щоб створити десь таку базу навчальну, щоб вони отримували не тільки таке естетичне задоволення, щоб якісь навики їм привити, і десь, можливо, хто комусь це вплине в подальшому в житті, пригодиться.
Ми бачили там чимало виробів із моху, та? Це ваше ноу-хау таке, так? Стабілізований мох? Угу. Так, це ми десь років 3 назад зачепили такий напрямок. Це традиційний, це сьогоднішній такий ноу-хау в внутрішньому озелененні, в екодекорі. Ну, на сьогоднішній момент по фірмах використовується скандинавський стабілізований мох. Угу. Ну, звичайно, це дуже дорого. Це дуже. Для експерименту ми робили то піар ялинки, я купувала скандинавський мох. Нам собівартість композиції вийшла в 1000 гривень. Угу. Кажу, ні, діти, це не для нас. Ну, але це різновид ягелю. Їдемо в ліс. Нас сірого моху під ногами хватає. Попробували, проекспериментували провести стабілізацію, все у нас вийшло. Звичайно, там були практика вже показала, що ми не так зробили і що де не треба економити. Ми створили перше нас така ціла велика композиція, ціла колекція бонсаїв з різними химерними формами і різним запарвленням кольору. Наразі робимо панно, картини, різні композиції. Ті вироби, які в нас є, 3 роки, вони абсолютно ніяких змін ми не замітили. Тобто це є сплячий мох, який зберігається в такому забальзаному стані, так як би сказати. Mm-hmm. А для декорування дуже, дуже гарно, дуже цікаво. Mm-hmm. Ну, зрозуміло, і ще наостанок там, перед тим, як попрощатися, хотів би з пані Ларисою поговорити про ось, так би мовити, ось такий досвід там, зокрема, в Волинському обласному екологічному натуралістичному центрі. Як він вплине на подальший розвиток, зокрема, вашого відділу квітництва, та і як він може вплинути на допрофільне визначення учнів, які вас там навчаються, та щодо майбутньої своєї професії? Звичайно, це колосальний досвід, велика робота ведеться по цьому, і побачили з ролика, де багато чому можна повчитися. Та взагалі у нас в області на високому рівні, як я вже говорила, саме по квітництву, досить багато можна чому повчитися, тільки треба оці ізюминки позбирати, що воно дає в області. О, і бачите, я хочу ще до профільної, перш за все, сказати, в яких же ж конкурсах дітки приймають участь, бо ж вони займаються цією експериментальною роботою, вони досліджують, пишуть наукові роботи, складають проєкти, і в яких вони ж конкурсах приймають участь. Це такий конкурс, як галерея кімнатних рослин, от саме це по озелененню, вони подають свої проєкти, і переможці, звичайно, нагороджені, і далі я скажу, чим вони нагороджуються. Конкурс квітництва та ландшафтного дизайну «Квітуча Україна», де дітки складають проєкт невеликої клумби. Ця клумба може бути ще в їхній освітньому закладі і не втілений, тільки складений проєкт. Вони все описують. І коли він виграє цей конкурс вже на обласному, потім на всеукраїнському рівні заочний етап, вони запрошуються на очний етап, і вони вже тоді цей проєкт втілюють у життя. У 2019 році наша волинська команда – це учні загальноосвітньої школи 1-3 ступенів села Звиняча Горохівського району зайняли перше місце на всеукраїнському рівні. Звичайно, це велика нагорода, бо взагалі в конкурсах з квітництва на всеукраїнському рівні приймають дуже багато, бо це люблять, це людям подобається. І приймає участь у такому конкурсі «Квітуча Україна» 25 команд. Це як мінімум, скажімо, то Волині відзначена була першим місцем, вони були, звичайно, досить задоволені. Крім того, що вони цей проєкт втілюють, вони ще його творчо захищають. Досить гарні ці конкурси. Вони там і співають, і танцюють. У них був проєкт, називався «Клумба піца фієста». От коли наш там виграв це приз, то вони на цьому і створили цього. Вони пошили відповідні костюми і захищали творчо. Mm-hmm. Далі такий конкурс ще досить цікавий – це флористика та фітодизайн, де створюються композиції. Тут ви бачили стабілізованого муху. Це взагалі із природнього матеріалу створюються композиції або килим викладається метр на метр.
з квітів і природного матеріалу, або скульптура 1,5 метра. Теж досить цікавий конкурс. Крім того, ще є такий конкурс, цікава виставка, це конкурс «Новорічна композиція». Досить люблять нас її в області цей конкурс, де мета цієї виставки замість ялинки, щоб не рубати, зберегти наші зелені насадження, саме зробити композицію. І в композиціях використовують учні своїми керівниками не живу ялинку, а, наприклад, шишки використовують, жолуді використовують, якусь там коряшку і так далі. Ну і звичайно використовують вторинну сировину. Оце, що ми викидаємо, що ми так зараз багато говоримо про екологію, що де той пластик подіти, де там ті стаканчики, де ті ложки використані. Саме діти тут з керівниками мають велику таку творчість, майстерність, і вони показують, як, наприклад, стаканчиків зробити можна сніговика. І був виготовлений нас на виставці сніговик до 1,5 метра. Можете уявити, яка це краса. Так, наприклад, і з ложок, оцих одноразових ложок, була створена ялинка. Звичайно, це показується, де можна його примінити. Коли виставка досить велика, вона нараховує понад 500 робіт, а то і вище. І дуже з усіх куточків нашої Волинської області приймають учні участь. А зараз вона ще більше, така більш популярна і більш розширена, бо утворилися громади. Раніше було, наприклад, 16 районів, 4 міста, тобто 20 територій було, а вимога у листі така. От коли готуємо листа, то я пишу на виставку «Новорічна композиція» 10 робіт, не більше 10 робіт, а український сувенір, наприклад, 5 робіт. Ну, це було, якщо десь 20 територій, то було, наприклад, 200 робіт. А коли нас зараз 50 громад і ще районів є на 10, то можете уявити, яка це колосальна виставка. Вона цього заслуговує, звичайно. На цю виставку приходять багато бажаючих відвідати її. Звичайно, кращі роботи відправляються на всеукраїнський рівень. І на всеукраїнському рівні всі кращі роботи вони також займають призові місця. Немає такої роботи, яка б не зайняла призового місця. І на завершення по конкурсу я хочу сказати, що переможці обласних і всеукраїнських конкурсів, вони нагороджуються далі дітки путівками в табори. І саме от такі всеукраїнського рівня табори – це «Молода гвардія» Одеса, «Пуща Артек», «Пуща Водиця» і «ЮНАТ» при Національному нашому екологічному центрі. Це було так до цього року. Ну, на жаль, цей рік поки таборів немає, але я надіюся на майбутнє, що далі все буде в нас добре. І далі ж дітки переможці будуть також відпочивати. Щоб я не була голосівна, ні не Михайло, ні дітки, вони відпочивали в «Молодій гвардії» вже. Тобто це вже йде декілька років. І ще запитання маємо від наших глядачів. Там якраз запитання до пані Ларисо, яку роль відіграє ваш позашкільний заклад у профільній самовизначеності вихованців в подальшому виборі професії і які перспективи у дитини після навчання? Так, звичайно. Крім гурткової роботи, в нас і працює обласна природнича школа. Це де дітки займаються з області. Ми з Луцьким, а ми ще займаємося, в основному це дітки з області, віддалених куточків. Природнича школа має декілька відділень. Я особливо керую це відділення флористики та фітодизайну. Крім цього, в нас ще є відділення біології і відділення юдні аграрії. Коротенько зупинюся, звичайно, на своєму відділенні флористика та фітодизайн. Дітки займаються як теоретичні заняття, в них проходять і практичні заняття. З ними займаються викладачі східноєвропейського нашого національного університету, це медико-біологічного факультету. Так, ми і співпрацюємо з нашим технічним університетом, саме факультетом екології. І, звичайно, запрошуємо майстрів і керівники гуртків, де дітки набувають великий досвід саме практичних навичок, де вони створюють композиції, от саме інтер'єру, як оформлювати і так далі. Ну і звичайно, далі після двохрічного навчання, це учні 8-ми, набираємо, ви зараз вже з 9-го, з 9-й, 10-й, 11-й клас, ну там якщо нікуди дитинка не поступила після 9-го класу, після успішного навчання вони складають іспит.
і далі вони отримують посвідчення про закінчення саме позашкільного закладу природничої оцієї школи. Ну і така є домовленість з нашим медико-біологічним факультетом, що дітки, які набрали, звичайно, ЗНО, всі здають, від цього ніхто не звільняється, але дітки, які набрали, дві дитини, наприклад, однакову кількість балів набрали, звичайно, зараховуються ті, які вчилися в природничій школі. Ще читаю запитання від наших глядачів у Фейсбуці. Таня Федорук запитує, за чий рахунок виготовляють ось цю всю красу? Мається на увазі по зимових садах. Ну, звичайно, це тут, от так як в нас в екологічному центрі, звичайно, це ну, державні і спонсори, і меценатів. Наша Валентина Адамівна досить багато директор вишукує всяких спонсорів, меценатів, і, звичайно, це також. Ну, але ми державна організація. Зрозуміло. І що ж, ще можливе запитання стосовно якраз літніх канікул. Там, зокрема, пані Ніна запитати хочу, яким чином буде працювати цей зимовий сад, чи матимуть можливість учні та взагалі відвідувачі побачити цю красу, і якщо карантин буде, звісно, знятий, і пані Ларисо, та чи матимуть можливість, наприклад, ваші вихованці якимось чином долучатися саме влітку чи до роботи, так? Так, ну вже так, як є вже на сайті МОН лист, що карантин з 1 червня знімається і саме відкриваються позашкільні заклади. Отже, в мене є така нагода запросити дітей, батьків до нас в екологічний центр. Дозволяється працювати зараз поки що на вулиці. І в нас створені класи, зелені класи, де ми будемо працювати з дітками. Ми чекаємо. Крім того, що ви побачили галерею кімнат, рослин, в нас ще є і гарний куточок, і саме зала акваріумістики, і музей лісу є, але про ці відділи я не можу, бо це буде далі, я надіюсь, співпраця, і далі оце ми розкриємо карти. І гарний, досить великий в нас дендропарк, велика територія, так що ми запрошуємо діток і батьків запрошуємо, ми готові приймати. Пані Ніно, а яка у вас ситуація? Ми на зв'язку. Будемо раді всіх бачити.